Сьогодні у Свято-Успенському храмі відбулося прощання з полеглим воїном та героєм своєї країни Володимиром Литвиненком. Мукачівець пішов захищати свою батьківщину у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Чоловік мужньо боронив свою країну та віддав за неї найдорожче – власне життя. Боже, майор Литвиненко Володимир Миколайович, помічник начальника ППО, загинув 8 березня. Провести чоловіка у останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Всі вони дякують полеглому воїну за мирне небо над головою та віддають останню шану. Сьогодні війна забирає найкращих – військові, які щодня боронять нашу країну та мужньо захищають батьківщину та всіх нас від безжального ворога. В останню путь героя провели з молитвою. Наш насущний дай нам всього. Пам'ять про подвиги воїнів житиме в серцях кожного з нас, адже герої не вмирають.